Пам'ятайте про ахвяри повстанця Калиновського і всіх інших героїв, які віддали своє життя для того, щоб наша з вами родима була білоруською, була свободною і була незалежною. І зробіть усе для того, щоб наша Білорусь знову стала справді свободною, білоруською і незалежною. І прийміть від нас гэты стяг, робите все, щоб ми перемогли. Не падайте духом, не опускайте руки, змагайтеся, як ми змагалися, не глядячи ні на що. Бо ми повинні це зробити, і ви повинні це зробити. І нехай наші подвиги натхняють вас, сучасних наших поплечників, на протяг нашої боротьби, яку почали ми 101 рік тому. І потім почали ви, протягнули нашу боротьбу. Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Тому прийміть наш стяг нашої боротьби в свої руки і продовжуйте свою боротьбу. Дякую, брати! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Живе Білорусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть врагам! Повстання. Люди з усієї Білорусі їхали, щоб підтримати повстання. Були жовнери із Гродно, були жовнери зі Смоленська, із Вітебська і інших регіонів. Вся Білорусь була проставлена під час Слуцького збройного чину, родовину якого ми з вами вчора святкували і сьогодні пройшли ходою, щоб ушанувати цю дату. Паралелі з тими подіями зараз прогледжуються. Ми ведаємо, з ким змагалися наші предки 100 років тому, і ми ведаємо, з ким ми зараз з вами ведемо нашу боротьбу. Ворог один і той же. Тоді це була РСФСР, Усходній імперіалізм. Сьогодні так само, ну, поки що ми не маємо збройного конфлікту з Усходньою імперією. Але Усходня імперія підтримувала свого ставленника, активно підтримувала і грошима, і спецназом, і на міжнародній арені підтримувала і протягує підтримувалась. Тому ми розуміємо, хто наш ворог є, хто наш ворог був, з ким ми змагалися і з ким ми змагаємося зараз. Тому давайте з вами пам'ятати про це, пам'ятаємо про наші ахвяри, пам'ятаємо про ахвяри тих, хто 100 років тому поклав свої голови за те, яка жила наша батьківщина. Тих, хто пішов помирати, щоб жила наша батьківщина. Повстанців Калиновського і всіх інших повстанців, дякуючи яким сьогодні ми маємо нашу Білорусь, дякуючи яким сьогодні ми можемо підняти наші національні біржеві білі стяги і герб погоня.